всім дякую, що залишаєтеся з нами. І дуже дякую за те, що так активно сьогодні телефонуєте в першій, другій частині. Я сподіваюся, так само продовжимо. І у цьому блоці, у цій частині, сьогодні вирішили поговорити про захист наших з вами прав. От, приміром, бувають же випадки, коли приходите до супермаркету, або, можливо, побачили поруч ситуацію, що... Ну, хтось розбив певний товар. Ну, якщо це пляшечка молока, то, в принципі, здавалось би, нічого страшного. А якщо, приміром, ви йшли і зачепили дороговартісну якусь пляшку алкоголю, як бути в такому випадку? Як захищати свої права? Що говорить закон нашої держави? Тому що, приміром, в західних країнах все-таки є така теза, що завжди споживач і покупець завжди правий. Що ж наші закони про це говорять? Як діяти в тій чи іншій ситуації? Як спілкуватися з продавцями у супермаркетах? Як діяти, якщо побачили неякісний продукт, чи пройти взагалі не подивитися на цей продукт і не звернути увагу, або, можливо, дійсно написати певну заяву і звернутися до адміністрації супермаркету. Про це все будемо говорити за кілька секунд, тому прошу, готові будемо вас всіх послухати. Дякую. У нас у студії Анастасія Сліпшенко, головний спеціаліст відділу контролю у сфері внутрішньої торгівлі, управління захисту прав споживачів та реклами Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів. 223-09-71. Це саме прямий ефір. Готові будемо всіх вас послухати. Ви любите ці питання ставити? Я знаю, ви пам'ятаю, коли ви телефонуєте, говорите різні, що там побачили, що звернулися до адміністрації, вам відмовили. Як діяти? Як захищати свої права у супермаркетах? Готові будемо вас слухати. Прошу. Анастасія, добрий день. Доброго дня. Дякую, що знайшли час, але я хочу одразу, от, дійсно, ну це те, що у нас лунало в ефірі, людина розбила, ну не принципу, не спеціально, ну так сталося. Ідучи в магазин, це досить часто буває з дітками, коли діти поруч щось зачепили, але я іноді дивлюсь, що і товар неправильно так стоїть, що дійсно його можна навіть і, вибачте, легесенько торкнувшись вже, товар буде на підлозі, і одразу до тебе підбігають працівники магазину. Бувають випадки, коли нічого ніхто не говорить, говорять, ну буває, починають там збирати, якийсь неліквід вже прибирають. Але з іншого боку може бути різне. Тому я вас прошу, що наш закон говорить, якщо сталася така ситуація? Десь, наскільки я знаю, була ж і закон є про захист прав споживачів. Що закон нам про це твердить? Ну, по-перше, я хочу сказати, що до моменту, поки ви не придбали будь-який товар, цей товар є власністю, ну, власне, магазину. Тобто і ризик, який виникає в ході, скажімо, здійснення вашої підприємницької діяльності, це є звичайний ризик, який ви, як підприємець, повинні враховувати при, ну, зайнятті, власне, цією діяльністю. Це перше. По-друге, хочу сказати, що дійсно, як продавець, так і, скажімо, співробітник магазину, будь-якого там точки торгової, повинен забезпечити вам, як споживачеві, вільний доступ, скажімо, можливість вільного вибору товару, розміщення товару зручним чином таким, щоб ви могли підійти, вибрати його, не зачепивши інші товари. Тому це, скажімо так, якщо вже дійсно сталося якесь таке випадкове пошкодження, ми не будемо, напевно, говорити про умисне пошкодження. Я зараз ні. Я от кажу, давайте про умисне не будемо, бо умисне, то я думаю, що зараз і камери якісь все-таки є в супермаркетах величезних, я думаю, що можна щось передивитися. Але я думаю, що, ну, частіше, мені здається, це відбувається, ну, от не спеціально. Ну, дійсно, якщо сталося не спеціально таке умисне пошкодження товару, ніхто не може вас змусити, скажімо так, в магазині саме сплачувати кошти за цей товар. Тому що, взагалі, ну, потрібно сказати, що не охорона супермаркету, не працівники чи магазину, вони не мають таких повноважень вимагати від вас якихось коштів, вимагати від вас якихось документів чи ще щось, скажімо, погрожувати вам чимось. Тому, якщо дійсно... Сплатити ніхто ж не має права. Ні, ну, вимагати, саме вимагати і настоювати, от зараз сплатіть мені, будь ласка, за пошкоджений товар, немає такого права у них. Якщо вже є, говоримо ми про відшкодування магазину, дійсно, якщо дуже якийсь там коштовний якась річ, я не знаю, про що ми можемо казати. Буває з алкоголем, так, да, приміром, якщо стояла там плящина. Якщо магазин дійсно впевнений в тому, що з вашої вини саме сталося це пошкодження і хоче вимагати від вас відшкодування цього товару, то вам необхідно все-таки піти більш таким законним шляхом, настояти на складанні акту пошкодження товару. Тобто цей акт, який складається, скажімо, підписується вами, працівником чи представником магазину, бажано долучити якихось свідків, тому що ви маєте право відстоювати свою, якби, ну, правоту, то що ви не навмисно це зробили. І в будь-якому випадку це вже буде вирішуватись в судовому порядку. Тобто... Так, що у вас в супермаркетах ніколи нічого не відбувається?
Давайте, прокидайтеся. Наша додзвонівочка, яка хотіла, я хотіла, щоб ви це озвучили, але зараз буду ставити ваше запитання. Я просила вас днями і говорила, що п'ятницю буде у нас, ми будемо говорити про захист прав споживачів, особливо супермаркета. У нас була скарга, але я не знаю, як ви порадили діяти. Ми зараз і про це будемо говорити. Єдине, що можливо, щоб глядачі долучили, зрозуміло, що різні можна питання ставити. Слава Богу, ніхто не б'є товар, слава Богу. Але було питання і запитував, що з цим робити, куди звертатися, як діяти, тому що звернення до адміністрації магазину було, але я так розумію, що тут якось треба з цим розбиратися. У нас зараз в супермаркетах ми можемо прийти і все на є окремо. Те, що на вагу, і воно все не закрите часто. Там називалися крупи певні, той самий цукор, так само це відбувається. Ну, з фруктами то одна історія, з овочами, там можна помити. А коли печиво відкрите, і все стоїть, ти набираєш, руками це все люди, і діти, я скільки разів бачила, тут же до батьків питання, чому батьки там не зупиняють. І глядачі просили, що якось би це питання врегулювали, і в супермаркетах ну, не було такого. Хоча, в принципі, ви ж теж не караючі органи, можете заборонити. Ну, дивлячись, якщо є якесь порушення, то... Да. А це порушення, коли, там, приміром... Ну, скажімо так, є якісь певні правила здійснення торгівельної діяльності, і є правила, які регламентують, скажімо, продаж тих чи інших товарів, і вони там передбачають для певного виду товару, як саме він може продаватися, як саме в яких, там, скажімо, ємкостях, яким шляхом це все, тобто... Може, якийсь конкретний приклад, якщо ми зараз... Я ж вам кажу, стоїть крупи, крупи стоять, це все відкрите. Відкрите те, що на вагу, і самі люди набирають, воно все відкрите, воно так і стоїть цілий день. Воно не закрите, ну, воно не крупи, прикрито, нічого буває. Ну, власне, кажучи, ви крупи ж не вживаєте в сирому вигляді, будь-якому випадку ви їх готуєте вже. Ну, у людей це викликає обурення. Це ви правильно сказали, це підприємницька діяльність, тобто супермаркет має право це таким виглядом, в такому вигляді виставляти. Я думаю, що більшість магазинів здійснюють відповідно до правил, які якби вже є і прописані, і тому якби... Коротше, не купуйте на вагу, краще купувати запаковане, я так розумію, іноді, да? Ну, я хоча думаю, воно може дешевше, там, досить, скажімо, по-різному буває. Я не думаю, що треба якось прив'язуватись до якогось. Добре, тоді зрозуміло, почули ті, хто хотів це чути, ставили це запитання. А якщо, тоді з іншого боку ми з вами тоді, давайте підійдемо. А якщо щось в магазині дійсно бачать, от побачили покупці, що товар прострочений і величезна партія. І скільки ти не кажеш менеджерам, які розставляють цей товар, вони ніяк не реагують. Ну, є такі... Зараз, слава Богу, що люди вже стали дивитися, але ж буває, хто швидко поспішає, це як для них, мені здається, іноді, да? Ну, по-перше, якби є такий орган, який здійснює, державний орган, який здійснює, скажімо, повноваження по захисту прав споживачів, тому в будь-якому випадку споживач має право звернутися до цього органу, якщо є якісь скарги, щось таке, дійсно, якісь випадки порушення його прав, скажімо так. Але в цілому, звичайно, треба ще самим якось трошки звертати увагу, тому що ніхто не звільняв нас особисто від власної якоїсь відповідальності за те, що ми... прибуваємо для власних потреб. Ну, так. Да. Так, вже третю хвилину хтось займає телефонну лінію. Редактори, це до вас питання. Якщо питання не по темі, будь ласка, кладіть слухавку. Не займайтеся, будь ласка, лігбезом, це не ваша справа. Ви маєте озвучити питання, якщо є в нас додзвонювач по темі, ми готові. Якщо ні, будь ласка, покладіть слухавку, щоб інші додзвонювачі могли додзвонитися. Ну, просто не по темі телефонують, хотілося, тема важлива, я хочу, щоб чули. Будь ласка, в супермаркеті сталося непорозуміння у вас, неприємності. Але ви розумієте, відчуваєте, що дійсно, ну, ви, можливо, десь трошки не праві, а можливо, ви повністю праві. І не знаєте, як захиститися, як діяти в тому чи іншому випадку. Але не займати телефонну лінію дуже швидко. Озвучили питання коротенько, якщо по темі, то взагалі готові будемо послухати, а то якось виходить, ми з гостей говоримо. А для кого? Для вас же все-таки говоримо. Правда. Скажіть, в супермаркетах же є книги скарг, правда? Нікуди ж вони звісно, не дівалися. Ні, ні, абсолютно. Книга скарг – це обов'язковий, скажімо, атрибут будь-якого торгівельного об'єкту і взагалі будь-якого, скажімо, суб'єкта господарювання, який надає послуги безпосередньо вже споживачу кінцевому. А от той запис, який робиться в трудова книжка, хочу сказати, книзі скарг, він же не має залишитися поза розглядом, правда? Ні, ні, звичайно. Книга скарг, вона якби для того і створена, що це якби є, скажімо, так, інструмент прямого зв'язку вас як споживача і суб'єкта господарювання без залучення там інших органів. Тому, звичайно, обов'язково на зворотньому боці, там, де з одної сторони ви пишете свою скаргу, з іншого боку повинен, скажімо, підприємець дати свій коментар, своє там пояснення ситуації, яка там склалася, надати письмову відповідь за адресою, яку ви вказуєте у своїй, зверненні там, де ви залишаєте в книзі скарг.
Давайте послухаємо додзвонюючи, який так довго говорив запитання. Мені аж цікаво, що це за запитання. Говоріть, будь ласка. Добрий день. О, вас рада чути. Добрий день. Говоріть. Спасибо. Давайте. Я не согласна з вашою гостею насчет відкритих товарів. Там люди зимой в шубах лезуть в самий низ. Там сахар лежит открытый, мука лежит открытая, там конфеты открытые, которые люди сразу берут в рот и кушают, халва, которая уже от жары стала липкой, все такое, птички летают, мурашки. Бывает, да, она права. Я сама бачила горобчик. Я не согласна, кому обратиться. Меня этот вопрос волнует. Дети идут, рукой загребают. Старые люди и все подходят, рукой пробуют и нюхают, и бросают туда. Спасибо. Молодець. Я чекала вас, жінку. Я вас по голосу вже знаю. Молодець, правильно, я теж так вважаю. Я його принципово цей товар не купую, але в принципі, ну, його вже ставлять. Я коли бачу, вона правильно каже, діти йдуть, їдять. Ну, перше, мама ще каже, за запитання. Ну, візьми ще з'їж. Та, ну, я вам хочу сказати, що потрібно зробити якесь розмежування так між вимогами законодавства і, скажімо, ну, культурою да, це інше. Споживача. Тут, тобто, я погоджуюсь. Тут, якщо ми говоримо про те, що дійсно ви стали свідком якогось порушення, то є для цього державний орган, який здійснює захист прав споживачів. Ну, куди в столиці звертатися, от, приміри, якщо столиці, це Київ? В столиці, в місті Києві є інспекція захисту прав споживачів, яка знаходиться на вулиці Тірьохіна, 8А. Також є центральний апарат Держспоживінспекції України. Горького 174. А в книгу скарг можна написати, щоб обов'язково для того існує книга скарг, для того, щоб ви могли залишати там всі свої побажання, пропозиції, скарги до безпосередньо до суб'єкта, до продавця, там до власника магазину. Можете звернутися письмовою заявою до продавця, там чи до, якщо ми говоримо до супер, ну це до супермаркету, до директора, скажімо, супермаркету. І він зобов'язаний вам надати відповідь. У нас є додзвонювач. Говоріть. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Цікава передача, але, будь ласка, скоріше нас слухайте. Значить, мене цікавить так. Ось дивіться, я купила в іншому магазині молоко. Я маю чек на цю пачку молока. І хочу зайти, не хочу здавати в камеру. Так. Я маю право, мабуть. Захожу я, але боюся, бо не дай Бог виникне до мене питання. Тому я інколи кажу охороні, я йду своїм молоком. Інколи він пропускає, інколи заставляє такі покласти. Мої права, я дякую. Дякую за запитання. Ну, по-перше, в кожному магазині є певні правила діяльності цього магазину. Ну, тому, можливо, я можу припустити, що якщо дійсно в правилах цих внутрішніх діяльності магазину вказано, що там не дозволяється там або не рекомендується споживачам заходити з якимось товаром, можливо, буде правомірним, скажімо, рекомендація. Я б хотіла зазначити, не заставляє, скажімо, а рекомендація, так, охорони залишити свій товар. Але я думаю, що прямого, скажімо, ну, прямої там якоїсь заборонити вам хтось не може нічого, тому що ви як вільна людина, ви як громадянин. Чеком. Якби, крім того, ну, скажімо так, це така досить розповсюджена ситуація. Я думаю, що якщо вам вказують на те, що от, а от нас є правила, ви можете попросити ці правила для ознайомлення і ознайомитись дійсно, чи дійсно правомірно вас просять залишити ваші якісь речі особисті в камері там в холу. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, прошу. Доброго дня. Доброго дня. Якщо випадково, я, наприклад, взяв з пікані Італії товар, ну, вислизнуло з рук там, або на стілажі там випадково зацепив, я зобов'язаний сплачувати за цей товар чи ні? Ну, повертаємось. Ми на початку про це говорили, але повертаємося. Так. Дякуємо. Прошу тоді, нагадуйте, як діяти. Ще раз хочу сказати, що до моменту придбання вами товару, оплати, фактично, оплату, да? Так, отримання вами чеку, цей товар – це є власність магазину, ніяк не ваша. Тому магазин, він є її власником і несе, скажімо так, і якісь певні ризики, пов'язані з пошкодженням чи знищенням цього товару. В разі, якщо дійсно є таке побажання магазину якось зобов'язати вас сплатити ці кошти, настоюєте на складанні акту пошкодження товару.
Тобто просто так, без під... ну, просто, скажімо, там, на словах так заставити вас там щось, ніхто не має права. І складаю, настоюєте на тому, що так, добре, я пошкодив якийсь товар, давайте складемо акт пошкодження, я до цього акту от долучу, скажімо, якісь там якісь коментарі якихось свідків, які бачили, як це все відбулося, можливо, там була якась, я не знаю, слизька підлога, незручна полиця, там різні якісь можуть бути. І потім в судовому якомусь порядку може об'єкт господарювання от заставити вас відшкодувати збитки. Ось так, да? Так, є додзвонювач, говоріть, будь ласка, і 5 хвилин ефіру ще приймемо. Давайте ваші дзвіночки саме, коротше дуже. Здравствуйте, от ви затронули вопрос камери хранення. У меня был такой случай, как вы его прокомментируете, в эпицентре. Я со своей сумкой зашла в магазин, когда его личной сумкой, личные вещи были мы. Когда я выходила, охранник ко мне назойливо нагло приставал, приставать начал, заставил вынимать все вещи из сумки и все рассматривал. Хотя я очень долго сопротивлялась, но он настоял, и так вот получилось. Вот мне жаловаться по этому поводу, или как-нибудь? Так, зрозуміло. Ну, во-первых, я... Напевно. Так, прошу, да, продовжуйте. Значить, по-перше, хочу сказати, що охорона не має такого права вимагати від вас пред'являти якісь особисті речі. Це є виключно повноваження правоохоронних органів, і то в якихось там певних визначених законом випадках. Охорона будь-якого об'єкту не має таких повноважень до вас, як до громадянина України, пред'являти якісь там, вимагати від вас обстеження ваших особистих речей, там ще чогось. Тому, якщо вже така склалася ситуація, вам потрібно було або викликати керівництво супермаркету. А якщо спрацювалася система прохідна? І вона дійсно, ну, з рук пішов, сигнал пішов, що десь товара було. Ну, ви можете, розумієте, ви можете добровільно пред'явити свої речі, якщо ви там згодні з цим пред'явити, що сказати, що дійсно я там нічого не... Але якщо ви будете відмовлятися... Тоді вже... Тоді необхідно викликати правоохоронні органи, які складуть якісь певні документи, там, протокол, там, ще щось, і, ну, скажімо, якимось законним шляхом це все відбудеться. А просто так вимагати від вас, хто що може, якби, від вас вимагати? Так, 3 хвилини, да? 3 хвилини, будь ласка. 4 хвилини. Дзвінок є, говоріть ви в ефірі. Алло, здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. А у мене такий вопрос. От в цьому супермаркеті не так часто буває, а по вечорам такое буває. І от в мелких сетях, каких-то кіосках сигаретних такое буває. Коли ти даєш крупну купюру, і тобі відказують в видачі товару, тому що у них нет здачі. Ну, ну, в будь-якому випадку, знову ж таки, як я вже казала, що існують правила так продажу товарів, правила здійснення різних видів діяльності, і немає, в яких вказано, немає, це що це ні, якраз вказано, що у вас як у продавця повинна бути розмінна монета, тобто це подібно як до таксі іноді буває. Мені так дратує, ну, коли таксі, там проїзд, знаєте, там таксиста, да, так, 80, приміром, здачі, 85 так, гривень, так. Ти йому даєш 90, він каже: "Нема 5 гривень". То це подібно. Нема, знаєте, і не можеш розуміти, 90 йому теж не хоче. Можу я 80, до речі, дати тоді, приміром? Ну, ви повинні, я думаю, що у нього повинна бути розмінена ця монета, і він повинен, якщо в нього її немає, десь, я не знаю, піти розміняти, це вже, якби, власне, не ваша проблема. Угу. Так що тут теж все-таки кіоск. Так вона скаже, я не піду міняти і все. Ну, і теж... ну, це вже є певне кіоск, порушення правил торгівлі. Тому це правила, якщо, торгівлі, якщо це буде вже якась там, наприклад, перевірка, то це вже певне порушення правил торгівлі. Ось з боку там, продавця. Тому що розмінна монета повинна бути. Все. Дякую вам сьогодні. Дякую. Рада вас була бачити. У нас у студії була Анастасія Сліпченко, головний спеціаліст відділу контролю у сфері внутрішньої торгівлі, управління захисту прав споживачів та реклами Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів. Ми передаємо слово інформаційній редакції. Після новини, новин спорту, продовжимо спілкування. У нас у студії буде голова Державного агентства рибного господарства України Ярема Ковалів. Будь ласка, будемо говорити про рибу по всій країні, про незаконний вилов, про реформи, які будуть відбуватися найближчим часом у Державному агентстві рибного господарства України. Готові будемо вас слухати? Прошу, будьте з нами.